Цього дня, 24 серпня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році старший сержант Баранов Максим Володимирович. Прапорщик Грязнов Борис Олегович. Старший прапорщик Добровольський Сергій Валерійович. Старший сержант Жабинець Олександр Михайлович. Майор Заєць Олексій Євгенійович. Старший сержант Карпенко Геннадій Григорович. Рядовий міліції Петрівський Степан Петрович. Рядовий міліції Рудницький Вадим Володимирович. Молодший сержант Ряженцев Сергій Геннадійович. Сержант Сагайдак Юрій Михайлович. Старший сержант Самойлов Віктор Васильович. Підполковник Саражан В'ячеслав Григорович. Солдат Смирнов Юрій Миколайович. Солдат Шевченко Володимир Олексійович. Солдат Шмалій Валерій Олександрович. Старший прапорщик Юлдашев Тимур Дамірович. Молодший сержант Яремчук Олександр Олександрович. Молодший сержант Яровий Володимир Валентинович. Старшина Яцьковець Петро Михайлович. Цього дня у 2015 році солдат Водзяновський Андрій Володимирович. Солдат Янюк Микола Іванович. Цього дня у 2018 році старший солдат Дяконов Станіслав Васильович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!